Роман після служби у зоні АТО вирішив стати полісменом. Демобілізований хлопець прийшов заповнити анкету до Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ із самого ранку. Каже, зараз має досить непогану роботу, однак до поліції його веде бажання до змін. Думаю, не буду заповнювати онлайн, а одразу вже приїду це зробити. Отримав удостоверення учасника бойових дій і вирішив допомогти країні. Міняти треба щось. Страну. Все треба починати з себе, в першу чергу. Майя – майбутній юрист. Дівчина не боїться випробувань, у тому числі і фізичних. Усміхається, загартована. Після набору в столиці дуже чекала створення поліції в Дніпропетровську. Батьки її прагнення підтримали. Дуже відслежувала це, тому що, ну, предполагається більший наплив людей. І чуть ли не ночами не спали, следили, когда же откроется данный набор, и родители следили, и поэтому вчера ночью уже все тризвонили, чтобы завтра уже была здесь, поэтому вот я здесь. За перший день роботи прийомного центру на службу у поліції заповнили анкети близько 1800 кандидатів. І зараз набір досить жвавий. Сьогодні за 5 годин у стінах університету прийняли близько 200 заявок. Вимоги до кандидатів досить прості. Це прагнення до якісних змін, вік від 21 до 35 років. Це відсутність судимості, наявність повної середньої або вищої освіти, наявність посвідчення водія категорії Б, фізичне здоров'я та моральна стійкість. Прийом анкет від бажаючих служити у поліції у Дніпропетровську триватиме до 14 серпня. За 3 тижні у центрі готові обслужити до 10 тисяч мешканців Дніпропетровщини. Далі – відбір претендентів і навчання. До складу нової поліції планують набрати 1100 осіб. Юлія Мельниченко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.